Друзі, дорогі кияни, ворог продовжує атакувати столицю. Вночі рятувальники довго тушили пожежу в Подільському районі, де в результаті обстрілів згорів торговий центр. Пошкоджено 6 житлових будинків. 3 з них, на жаль, непридатні більш для життя. 8 людей загинули. Пошкоджене також приміщення 2 шкіл та 2 дитячих садочків. Через пожежі після авіаударів в столиці та в області спостерігається забруднення повітря. Тому прохання, не відкривайте, будь ласка, вікна. А коли виходите на вулицю, захистіть легені, одягнувши навіть медичний респіратор типу FFP2. Я хочу звернутися до киян, не знімайте та не викладайте відеопересування військової техніки. Будь ласка, не знімайте блокпости. Будь ласка, не знімайте охорону стратегічних об'єктів, не допомагайте ворогу. Також хочу повідомити. Комендантська година в Києві та в області знову буде посилена. Розпочнеться вона сьогодні у 20:00 і триватиме до 7:00 ранку, 23 березня, тобто до післязавтра. Магазини, аптеки, заправки, установи працювати завтра не будуть. Тому прошу всіх залишатись вдома або в укриттях за сигналу тривоги. Містом можна працюватись тільки транспортом зі спецперепусками, дотримуючись правил воєнного стану. Ми віримо в наші Збройні Сили і разом, виключно разом, ми вистоїмо. Слава Україні!